Збираються учасники на автостоянці. На збори витратили півгодини. Рушають на місце перекриття групами по 10 авто, аби не ускладнювати дорожній рух. Денис Плішко приїхав на своїй автівці із євро-номерами. Виступає за полегшення процедури розмитнення авто. Я свою машину, яку я придбав за кордоном, навіть взагалі не міг розтаможити, бо наше законодавство не дозволяло розтаможувати машини, автівки старше там, 10-5 років, або якщо вони не євро-5. От. Тому я хочу, щоб у нас був нормальний закон про розмитнення автівок. От, щоб ці автівки стали доступні для людей, для всіх, не тільки які їздять на євробляха. Це ж буде стосуватися всіх. Учасники акції протесту вишукували авто вздовж траси та ввімкнули аварійне світло. Такими діями вони не порушують чинне законодавство та не перекривають рух трасою. Вони висловилися, бачите, таким чином щодо обмеження руху на в'їзд і виїзд. Блокування автошляхів державного значення не відбулося. Є цілковите і повне розуміння з керівниками автоєвросил і попереднє погоджене їхнє розташування. Також знаходяться як в началі, так і в кінці колони патрульні поліцейські для забезпечення громадської безпеки та під час руху транспортних засобів. За словами організатора акції Олександра Дьяченка, до протесту долучилось 150 водіїв. Первомайськ, Южноукраїнськ, Вознесенськ під'їхав. Люди, які не є учасниками АЄС, приїхали на українських номерах автомобілісти. Тобто акція не тільки за те, щоб недорого розмитнити авто. Подивіться на ціни на бензин. Починати змінювати, намалювати пішохідні переходи, вставити лампочки, відремонтувати під'їзди, відремонтувати дороги. Сергій Маленко – власник автомобіля з українською реєстрацією. Сьогодні приїхав підтримати акцію «Непокори». Якщо всі автомобілісти України об'єднаються, то однозначно в країні не буде виходу, окрім як робити для автомобілістів кращі умови. Для того, аби вони жили в цій країні, їздили нашими дорогами і мали доступні авто, якісні авто. Рух автотрасою не припинявся. Как-то они устроили все правильно, в плане того, что вот я даже вот... Якось вони все влаштували правильно. В плані того, що навіть я сьогодні проїжджав, мені було дуже зручно. Вони розташували авто таким чином, що було неважко проїхати. Хоча якимсь фурам було проблематично маневрувати, я ніяких незручностей особливо не відчув. Це є, в принципі, демократія. Правильний розвиток подій, коли люди виходять і протестують проти того, що їм не подобається. Учасники акції протестували до обіду. Пізніше перейшли на площу Соборну із пікетом. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.